запущен механизм, пока еще существует в украинском законодательстве, который позволяет защищать людей от, юридический термин, катування. То есть это истязание. Есть такая статья в Уголовном кодексе, которая в соответствии с международными конвенциями внесена туда в Уголовный кодекс. Она пока еще существует. Поэтому речь идет не только о возможности привлекать по национальному законодательству людей, виновных в истязаниях и пытках, но и в случае несрабатывания механизма, который должен срабатывать, который должен защищать людей от пыток и истязаний, запускается механизм международной защиты. То есть происходит привлечение людей международными судебными организациями в виде трибунала. Что в истории, так сказать, известный факт. Как правильно сформулировать? Подали заявление относительно пыток, значит, дело в том, что это официальное заявление, предусмотренное статьей 95 Криминально-процессуального кодекса Украины. Я перейду на украинский язык, потому что я владею профессиональной терминологией, украинской лучше немножко, чем русской. Значит, питання полягає в тому, що ця заява є офіційною. Органи прокуратури, прокуратура, в частності Генеральна прокуратура, повинна розглянути її в установлений законом термін. Ці терміни обмежені, вони можуть продовжуватися, там срок існує, встановлений законом. Значить, мова йде про що? Про порушення кримінальної справи за фактом катування, це стаття 127 Кримінального кодексу. В зв'язку з тим, що катування це здійснюється групою осіб, об'єднаних в злочинну організацію, бо дії цих осіб об'єднуються ознаками злочину, передбаченого Кримінальним кодексом щодо створення організації. Більше того, в зв'язку з тим, що особи для маскування і приховування злочинів, які вони вчиняють, змушені були витрачати державні кошти, що стосується, зокрема, обладнання цієї бутафорської камери в Лук'янівському СІЗО, яку всі бачили по інтернету. Кошторисом пенітенціарних закладів такі камери не передбачені. Тобто це розтрата. І виходячи з оціночної вартості затрачених на створення цієї от бутафорії коштів, це тягне на великий розмір, бо ще є особливо великий розмір, це на великий розмір. Окрім цього, те, що Женя говорить, що вони неправильні дають висновки, там лікарі, де неправильно зазначено, це службове підроблення з точки зору кримінального закону. Це внесення неправдивих відомостей в офіційний документ. Це має все отримати відповідну юридичну оцінку з боку, зокрема, Генеральної прокуратури. І, відповідно, повинно бути проведено досудове слідство, яке встановить всіх осіб, причетних до цього злочину, склад цієї злочинної організації і вирішує питання, передбачене законом, щодо їх притягнення.